отці, шановні пані та панове, дорогі браті і сестри, дозвольте, щоб насамперед подякував Римо-католицької церкви, особі вікарія отця Януша за ласкаве надання цього приміщення і також привітав Римо-католицьку церкву сьогоднішнім святом, тому що за моїм стилем сьогодні є святкування всемирного воздвіження чесного і животворящого Хреста Господнього. Так що це прекрасне свято, і в це свято відбувається цей семінар. Хочу привітати всіх організаторів і учасників цього семінара, тому що він є черговим між тими конференціями, семінарами, які вже декілька літ послід виконуються. І воно є дуже важливе і для духовенства, і для мирян, щоб усвідомити нашу відповідальність і співвідповідальність за то сотворіння, яке маємо, до якого в певному сенсі ми належимо, тому що ми всі є сотворіння Боже, але Господь дав нам ту природу, яку називаємо навколишнім середовищем, в якому ми живемо. І, на жаль, часто людина поводиться не так, як господар, який дбайливо має плекати і то все і зберігати навколо, але як руйнуючий, деструктивний чинник. І це є страшно, і ми відчуваємо на собі вже ті кліматичні зміни, яке, на жаль, є негативним. І тому і наша єпархія, як і вся церква греко-католицька в Україні, прилучилася до святкування 1 вересня або індикта нового церковного літургійного року, яке ми маємо 14 вересня, тому що для нас по старому календарі це є 1-го святкування Дня Сотворіння. І в минулому році я освятив престол над джерелом мінеральної води біля дитячої лікарні з капличкою Святого Пантелеймона, де регулярно виконуються богослужіння, і сьогодні якраз в тому намірі буде архієрейська служба Божа для збереження навколишнього середовища. Це дуже цікаве, що з престола можна відкрити краник і набрати собі мінеральної води. То місце, яке було дуже запущене, знищене, можна казати, воно зараз є гарним, притягує людей, які можуть набирати собі джерельної води, як символ дійсно того, що Господь дарує свої дари для всіх людей, не дивлячися до якої конфесії хто належить. То ми, люди, можемо гордуватися між собою чи спорити, але без цього дару, який є від Господа, як вияв його любові до всіх людей, так як нам говорить Боже Слово, що Господь дає свій дощ, дає світити свому сонцю на всіх людей, на добрих, недобрих. Ну, але коли зазвідаємо, хто є добрий, Господь нам дає відповідь, добрий, я лише він. Бо ми всі є слабкі люди, грішні люди, які можемо помилятися. На жаль, часто гордимося, гордуємо, виносимося один над одного. Перед Господом Богом ми є всі рівні. А якщо усвідомляємо наші гріхи, можемо лише казати з митарем, який стояв у храмі на конці і казав: Боже, милостиві люди мені грішному. Це є та постанова наша, яка є потрібна, і туди наближаємося і як християни один до одного, і як люди, і як співгромадяни цієї держави, яка має нам служити і в якій ми маємо бути господарями. Так що вважаю, щоб цей семінар був також таким одним кроком до більшого усвідомлення нашої співвідповідальності, щоб ми продовжували добрі діла, які відбуваються, наприклад, в нашій єпархії на літніх таборах, де приходить декілька тисяч дітей у літку, є частина, можна казати, екологічного виховання, де діточки отримують також, скажімо,
слова підтримку в тому, щоб усвідомили собі, що вони як вони мають поводитися в нашій гарної природі. На жаль, зараз ще не бачимо дуже позитивних змін, тому що коли йдемо до Карпат, це є страхіття. Знаєте, я був на наших полонинах улітку. І так жалко, коли мені міський, тобто селищний голова Воловця розказував, що були волонтери з Іспанії, Німеччини, не знаю звідки, що минулому році йшли з мішками пустими, повернулися з повними бутилок і так далі, назбирали. Ну, знаєте, воно файно, але чому мають прийти волонтери з Іспанії, не знаю з яких держав, щоб збирали в наших горах сміття? Коли, скажу просту річ, було там якраз багато людей, збирали афіни і потім чекали на транспорт, як відійшли, залишилося за ними повно бутилок, всього. Чому ми не можемо самі зрозуміти, що коли беремо ті дари природи, ми не маємо залишити в природі то, що та природа не може нічого зробити. Ми знаємо, що ті бутилки пластикові, чи стеклянні, чи що все, воно там залишається. Так що дуже багато нам треба співпрацювати, отці то прекрасно розуміють. Це є наше велике завдання. Там, де не споримо про жодні теологічні науки, де просто, як люди, маємо допомагати один одному, нашим вірникам, зрозуміти, що зараз існують і гріхи екологічні проти природи. І це є завдання, яке має церква, чи католицька, чи православна, чи реформатська. Просто всі ми спільно маємо об'єднати наші зусилля і допомогти, щоб наш народ був той, який буде зберігати ту природу, яку ми отримали як спадщину. Отримали як спадщину. І знову маємо залишити як спадщину іншим, які прийдуть після нас. І що залишимо, то треба показувати людей, то їм треба людям, то треба говорити. Що ми пускаємо до Тисою чи іншими річками, там живуть теж люди долі. Не думати, що наші річки – це є як туалет, де стягуємо і він умивається. Це є дуже кламливе враження, що вода все понесла. Кам понесла? До кого? Знову до людей. І ми мусимо спільно ту зробити кроки, які допоможуть, щоб ми самі, без волонтерів, за кордону зберігали нашу прекрасну карпатську природу. І ту, яка є на рівнині. Тому що кожен нормальний батько, мама хоче бути після служби Божої, я кажу зараз про християн, наприклад, неділю свято собі до природи. І кам мають, де мають повести дітей, де можуть з ними йти, якщо не знайдуть кусочка, де спокійно сісти і святкувати. Так що, я думаю, що ми всі є переконані, що перед нами є великі завдання, спільні завдання, і дай Боже нам мудрості і своє благословення, хай Господь дасть всім тим, які це зрозуміли, щоб іще більше людей то зрозуміло. Так, цей семінар, це, скажімо, черговий вже між тими багато конференціями і семінаріями, які відбуваються вже підряд 5-6 років. І він, надіюся, також допоможе якось до будування такої свідомості екологічної. Тому що всі люди на землі, які живемо, потребуємо добрий воздух, чистий воздух, землю. Нам потрібно всім разом зберігати то на околишнє середовище, яке є великим Божим даром, як я вже сказав, що без його збереження в кінці не може людина жити на землі. Так що я
надіюся, що і цей невеликий семінар посприяє знову до того, щоб ми всі спільно виховували наших вірників, виховували людей, з якими живемо, співгромадян, також до відповідального ставлення до цієї нашої прекрасної карпатської природи і взагалі до того світу, де ми живемо, щоб зберегти то, що ми успадкоємствували. Тому що щоденно переконуємося з таким не лише халатним ставленням до природи, але навіть з тим, що багато людей просто забруднює природу, нищать, не думаючи про те, що за собою залишають. Так. Хочу. А яким чином ви будете проводити духовну роботу серед? Я думаю, що віховна робота проводиться, тому що є насамперед виховання дітей на літніх таборах, де є часткою, скажімо, того, тієї програми, також програма про екологію, сотворіння дароване Богом і наше відношення до цього сотворіння. І потім і через проповіді є деколи публікації, які допомагають тим, які прочитають або які слухають, усвідомити цей безмежний дар, який нам Бог дав. Він є великий, але він може бути знищений. Так що це треба постійно наголошувати, що Бог дав нам природу, щоб ми її управляли, але не казав нищити. І експлуатація без відповідальності, вона допроваджує до нищення того дару Божого. І він має свої ліміти. І ми відчуваємо фактично вже всі, що щось в природі є нарушено, щось людина десь не так робить і може то привести до всесвітньої катастрофи.